У мене велике питання. Чи об'єктивне рішення прийме Конституційний суд України щодо указу президента про розпуск парламенту? За моєю інформацією, голова Конституційного суду Наталя Шаптала як мінімум двічі за ці дні була в адміністрації президента. У мене запитання до Зеленського. Я вперше зараз озвучую цю інформацію. У мене запитання до Зеленського. Що голова Конституційного суду робила в його адміністрації у той час, коли в Конституційному суді оскаржується його указ? Я стверджую, що сьогодні на Конституційний суд чиниться шалений тиск для того, щоб покрити порушення Конституції Зеленським. Голова Конституційного суду особисто бере в цьому участь і двічі була в адміністрації президента. Я не знаю, з ким вона зустрічалась. Я дуже чекаю, що адміністрація президента, сам Зеленський, чи сама голова Конституційного суду повідомить громадськості, що вона робила на Банковій, з ким вона зустрічалася, які теми обговорювали, і де в мене до Зеленського питання, де обіцяна відкритість, чому він зустрічається з головою КС, і про це ніхто не знає. Він був за кордоном. Де днями до відрядження, а якщо не з ним, то хай розкажуть, з ким вона там зустрічалася, де обіцяна українцям до виборам відкритість, де оті зв'язки з олігархами і відсутність тиску на чиновників, на суд, про які говорили. Чим Зеленський відрізняється від Порошенка, коли викликають голову Конституційного суду на Банкову для того, щоб розказувати їй, яке має бути прийнято рішення?